Мікродрони і надмалі радари, далекобійні снайперські гвинтівки і автомобілі, що не бояться мін. Усе це представлено на виставці зброї, яка працює зараз у Тель-Авіві. Там побував і Антон Готліб. Найбажаніші гості на виставці, зрозуміло, військові. Саме їм потім використовувати всі ці експонати, якщо так можна назвати продукцію оборонних компаній. Найбільше людей біля стендів, де у великій кількості представлено стрілецьку зброю. Тут новітні зразки. Всі з різними приладами, а вигляд вже зовсім як із «Зоряних воєн». Це «Кармель» – новітня штурмова гвинтівка нашої розробки. Вона з полімерів, що відчутно зменшило вагу. Особливу увагу ми приділили ергономіці зброї. Стріляти з неї дуже зручно. Вона однаково підходить як для шульги, так і для правші. Кнопки управління розташовані по обидва боки, а ручка затвору легко прикидається вліво-вправо. Ось так. Утім, крім новітніх зразків, є й класика. Наприклад, легендарний УЗІ, який уже зовсім не схожий на той, що звикли бачити в кіно або на фотографіях. Тепер це автомат для спеціальних підрозділів. Це остання версія УЗІ, у якій так багато змін, що по суті це нова зброя. Головне, ми створили автомат з полімерів. Він став легшим і коротшим та зберіг всі попередні якості. На виставці поруч – павільйони гігантів на зразок корпорації Bell із знаменитими вертольотами та конвертопланами і зовсім невеликих компаній, які виробляють продукцію так званого подвійного призначення. Наші дрони охоче купують як на звичайному ринку, так і на військовому. Фермери використовують їх для спостереження за полями, контролю врожаю. Служба охорони природи стежить за міграцією тварин. А військові застосовують для розвідки та наведення на ціль. Зараз працюємо над вантажною версією, яка зможе підіймати значну вагу. Є тут навіть автомобілі. Від звичайних армійських джипів на таких прикордонники патрулюють кордон з Ліваном до ось такого монстра, який має навіть захист від гранатометів. Одяг для солдатів, взуття, зв'язок, безпілотні вертольоти, що здатні зазирнути у квартирку, снайперські гвинтівки, які з відстані в кілометр пробивають бетонну стіну. Є навіть ось такі загородження. На вигляд нічого особливого, але його не зможе подолати навіть вантажівка на повній швидкості. Для демонстрації деяких зразків залучили професійних моделей. Виявляється, в дівочих руках автомати виглядають цілком доречно. Близько 300 компаній з усього світу взяли участь у виставці. Тільки зареєстрованих відвідувачів було більше, ніж 20 тисяч. Це люди з армії, розвідки, служби безпеки. Така виставка – чудовий шанс побачити найновіші розробки, зібрані в одному місці. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».